Вітаю! В ефірі «Спортпідсумок». В обласному центрі товариський матч зіграли Хмельницьке Поділля і Волочиський Агробізнес. У міжсезоння друголігові клуби зустрічалися вдруге. Перший спаринг, нагадаю, завершився на користь футболістів із Волочиська. Як команди зіграли цього разу – дивіться далі. У другому спаринговому матчі переміг Волочиський Агробізнес. У першому таймі волочисти забили два м'ячі Поділлю, у другому додали ще одного. Рахунок 3-0. Автор останнього голу Роман Гагун своєї радості від перемоги не приховує. Футболіст каже, хоч зустріч і не настільки важлива, як матчі календарних змагань, але виграти після поразки хотілося всім агробізнесцям. Ми вийшли як один колектив і доказали, що та ігра була случайність, виклались, ну, можливо, навіть на 100%. Може, на 99, я так скажу. Всі хлопці хотіли виграти, тому що, як ви знаєте, зараз збір в Турції. Перед Турцією хотілося поїхати в хорошому настрої. Волочиські футболісти прагнули взяти реванш, але, каже Роман Гагун, не могли передбачити, що виграють з таким рахунком. Це футбол, поле квадратне, м'яч круглий. Тут таке, не знали, який рахунок буде. Тут забили, і тому доволі, що такий рахунок залишився. Тренер агробізнесу Андрій Донець вважає сьогоднішню перемогу закономірною, бо команда серйозно готувалася до цієї зустрічі. Попередня поразка, каже Андрій Донець, стала найкращою мотивацією для футболістів. Хочеться всі ігри вигравати. І всі ігри принципові, але не завжди їх можеш виграти, особливо в підготовчому періоді, тому що ми команду не підводимо спеціально під ці ігри, вони отримують велику дозу навантаження і тому... Так, у нас є якісь завдання певні на гру, які ми ставимо перед кожною грою. І, в принципі, футболісти з ними справились. Тренер Хмельницького Поділля Віталій Костишин після цієї зустрічі врахував промахи гравців команди та обіцяв провести роботу над помилками. Команда в дуже поганому стані. Це видно по іграм, які ми зараз граємо і в Чернівцях, і зараз в Агробізнесу. Дуже багато проблем працювати. Тільки працювати, інших варіантів нема. До чемпіонату ще залишається час, і команди-учасниці решту міжсезоння планують провести максимально ефективно. У другій лізі чемпіонату України з футболу Хмельницьке Поділля і Волочиський Агробізнес стартують 31 березня. Хмельничани зіграють з Івано-Франківським Прикарпаттям. На команду Волочиська чекає матч з Вінницькою Нивою В. Нагадаю, після першої частини чемпіонату Волочиський Агробізнес лідирує в ньому. Хмельницьке Поділля знаходиться на 9-й сходинці в турнірній таблиці змагань. Рекордну кількість учасників зібрав відкритий чемпіонат Хмельницького з тхеквондо ВТ. За його медалі змагалися молодші юнаки і дівчата, кадети і юніори. Бачила їх і наша знімальна група. Наймолодші учасники першими виходили на даян. 9-річному хмельничанину Володимиру Маку випало змагатися з киянином Євгеном Капустинським. До середини зустрічі спортсмени йшли на рівних, та до кінця поєдинку хмельничанин взяв верх і переміг 26-16. Бо спочатку мальчик нормально рухався, ну потім я почав плакати, тому що я перевів. Ну там я зібрав всі свої сили в купу і почав його надавлювати і добивати. Суперник Володимира Мака Євген Капустинський визнає, програв справедливо, бо суперник був сильніший. Був противник вище мене, і тому у нього була перевага наді мною. Я вже видихся і не зміг підняти ноги до голови. Тренер з тхеквондо ВТ з Хмельницької ДЮСШ-3 Володимир Ансович зізнається, дитячі змагання емоційні, і інколи тренеру доводиться по-батьківськи заспокоювати спортсменів та налаштовувати на подальший бій. Є таке, що ще приходиться втирати сльози. Ну, в основному дітки тільки, які перші рази, то ті ще трошки не такі стійкі. Але так і формується бійцівський характер, бажає наставник. Діти повинні вчитися слухати уважно тренера, що він їм рекомендує в самому поєдинку. І виконувати те, що вони завжди працюють, так як вони працюють на тренуванні. Саме змагання, каже Кам'янець-Подільський тренер Сергій Чайка, є справжнім випробуванням для спортсменів. Бо на даяні стає зрозуміло, хто і на що здатний, як от і було з його титулованим нині вихованцем Давидом Нестером. 12-річний кадет має звання кандидата майстер спорту, бо неодноразово вигравав національні змагання та переміг на чемпіонаті Європи. Той фінальний поєдинок, хлопець каже, добре пам'ятає, а також свій коронний прийом, який дав йому змогу перемогти. У мене прийом називається бандал, за нього отримую 2 бали.
На змаганнях, зауважує тренер Давида, потрібні не тільки технічні вміння, а й воля до перемоги. А вона українським тхеквондистам, кадетам та юніорам цього року знадобиться. Адже в 2018-му олімпійське тхеквондо включили до програми Всесвітньої гімназіади. І наші школярі-кадети в травні поїдуть в Марокко, а юніори – в квітні на чемпіонат світу в Туніс. Давид місяць назад став чемпіоном Європи. И поединок был довольно-таки напряженный, и мы получили огромный опыт, который нам нужен в следующих стартах. Заслужений тренер України Сергій Пісоцький констатує, тхеквондо в світі набуло більшої популярності. Україна намагається не відставати, а Хмельниччина в цьому виді спорту – лідер у державі. Сергій Пісоцький вважає, тому що в виді спорту працюють справжні ентузіасти. А працювати вже від початку року доводиться напружено, не приховує заслужений тренер України. Тим паче, що спортивний рік обіцяє бути насиченим на міжнародні події. Відкритий турнір з дзюдо серед молодших спортсменів відбувся в Хмельницькому. Перемогу в ньому здобула команда місцевого «Динамо». Так, за словами тренера Оксани Пилипчук, діти готуються до всеукраїнського турніру зі східних єдиноборств. Більше розповість моя колега Світлана Поробок. У залі учасники відкритого хмельницького турніру, яким спаринги з інгородніми спортсменами пішли на користь, каже тренер Оксана Пилипчук. Серед хмельничан є конкуренція, а тут ще нам додали і дунайці досить серйозна школа, Нетішинська школа сильна, місто Тернопіль, ну і інші всі школи, не скажу, що змагання були досить такі цікавими і динамічними. А ще, каже тренер, ніхто з учасників не отримав жодної травми, що свідчить про певний рівень дзюдоїстів навіть молодшої вікової групи, як от 9-річного Ігора Комара. Хлопець за золото відкритого турніру змагався з тернопільським суперником, який, каже спортсмен, виявився сильнішим. Ця світочка була важка, тому що він вищий і тяжкіший. Мені не було взяти верхній захват і я не міг його кинути. А 10-річний Богдан Костенко мав фінальну сутичку зі своїм одноклубником «Динамівцем», з яким не раз уже й мав спаринги. Ми з ним дуже довго боролися. Ми один одного прийоми вивчили практично вже. У загальному заліку перемогла команда дитячо-юнацької спортивної школи «Динамо». На другому місці – дзюдоїсти Хмельницької школи «Авангард», а замикає трійку призерів команда тернопільських спортсменів. Після цих змагань переможці не відпочивають, бо незабаром на них чекають нові старти. Одна із нечисленних на Хмельниччині майстрів спорту з дзюдо, а нині студентка Анастасія Врублевська, допомагає юнакам підвищувати майстерність. Дівчина планує після закінчення спортивної кар'єри розпочати кар'єру тренерську, але, каже спортсменка, тільки після досягнення певних результатів. Як мінімум хочеться стати, зайняти якесь призове місце на чемпіонаті світу, на чемпіонатах Європи. До чемпіонату світу з кульової стрільби готуються лідери всеукраїнського рейтингу стрілків-юніорів – хмельничани Денис Баблюк і Христина Гілевич. 16-річні спортсмени мають звання майстра спорту. Цього року в складі національної команди вони дебютували на чемпіонаті Європи в Угорщині. Про здобутки спортсменів на континентальній першості і їх підготовку до світових змагань – далі в сюжеті. 11-класник Денис Баблюк заряджає гвинтівку і цілить рухому мішень. Кульовою стрільбою він займається 4 роки, у тирі тренується 20 годин на тиждень. У цьому році спортсмен дебютував на чемпіонаті Європи і став першим в особистому заліку у вправі ГП-12, де найкраще відстріляв 30 пострілів швидкого і стільки ж повільного бігу. Коли я попав в фінал ГП-12, то перед фіналом я ні з ким не розмовляв. Ну і так і налаштувався. Спочатку я виграв, був армянина 6-0, а потім стріляв за золото і програвав Норвегу, програвав 2-0, але потім зібрався і виграв його 6-2. Першим на чемпіонаті Європи Денис Баблюк став і в командному заліку у вправах ГП-12 і ГП-11А, де спортсмени робили 20 пострілів змінного бігу. Найкращим результатом хмельничанки Христини Гілевич в особистому заліку на континентальній першості стало третє місце в праві ГП-11А. У командному заліку вона стала там другою, як і в праві ГП-12. Як і Денис Баблюк, Христина Гілевич на чемпіонаті Європи виступала вперше, каже, проаналізувала помилки і вже працює над їх виправленням. Потрібно буде частіше тренуватися, виправити свої помилки. Потрібно навчитися фіксувати приклад. Попрацювати над психологічною підготовкою Христини Гілевич перед чемпіонатом світу планує її тренер Петро Бардецький. Каже, хвилювання заважають спортсменці показати все, на що здатна. У стрілецьких здібностях Христини і Дениса, запевнив тренер, не сумнівається. Це було, в принципі, видно зразу, коли вони тільки до мене прийшли займатися, тому що Христина дуже
їй подобалось тренуватись, змагатись, вигравати. Також і Денис. Денис мене ще вразив і тим, що він дуже зосереджений був завжди, зібраний. Коли тренер щось пояснює, завжди уважно слухав, ніколи не відволікався, а це в стрільбі має дуже величезне значення. Чемпіонат світу з кульової стрільби запланований на вересень. За словами Петра Бардецького, туди хмельничани поїдуть, якщо на це виділять кошти. Чи поїдуть, чи ні, то вже залежить від того, чи будуть винайдені кошти. Тому що змагання будуть проводитися в Кореї, витрати там будуть чималі. На кожного спортсмена потрібно буде десь біля 2,5 тисяч доларів. Частково обіцяю профінансувати міністерство. Частина прийдеться, так би мовити, домовлятися з місцевою міською владою, з обласною владою. Якщо кошти будуть віднайдені, звичайно, вони поїдуть. Найближчі ж змагання для Дениса Баблюка і Христини Гілевич – чемпіонат України, запланований на квітень у Львові. Це остання новина випуску. Побачимось за тиждень. Хай щастить!